Запросив вас для ключової теми, яка сьогоднішній день турбує киян. Це підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. І цим стурбовані не тільки я, цим стурбовані кияни. І ми знаємо, що з 1 травня цього року було піднято тарифи населення на газ на 40%. З 1 червня зросли тарифи на електроенергію. А з 1 липня буде на опалення та на холодну, гарячу та холодну воду. Ключові речі, що всі рішення про підвищення тарифів прийняті не міською адміністрацією, прийняті урядом України. Це підвищення на сьогоднішній день, ми знаємо, що торкнулося більш ніж 43 міста України. Міська влада до цього не має жодного відношення, але ми повинні виконувати рішення Кабінету міністрів. І в цьому напрямку я бачу наше ключове завдання, щоб підвищення тарифів не торкнулося соціально незахищених верств населення. Щоб люди, які на сьогоднішній день виживають, не маючи, маючи високі ціни, найвищі ціни в країні, але не маючи доходів, це не було б удавкою на шиї. І це ключове завдання для кожного з нас – відпрацювати механізм компенсації.